Сторінка 47. Привид з-під землі. Кляніться, Гамлет. Ге, братику, ти теж? Озвався неборак. Мерщій, вважайте, що сказав друзяка з льоху. Клястись ви згодні? Гораціо, підкажіть нам клятву. Гамлет, про те, що сю ніч бачили, ніколи нікому не казать. На меч кляніться, привид з-під землі, кляніться, Гамлет. Ідіть сюди, панове, на меч мій руки знову покладіть. Про все, що тут почуєте, кляніться, не говорить ніколи. Привид з-під землі, покляніться, Гамлет, ого, старий, мов кріт ти землю риєш, чудовий землекоп, відійдем далі. Гораціо, о ніч і день, дива, дива та й годі. Сторінка 48. Гамлет. Прийміть гостинно так, як незнайомця. В землі та в небі більше тайн, Гораціо, ніж вашій вченості хоч би приснилось. Ще йдімо далі. Тут, як і там, свого спасіння ради, хоч як би дико й дивно я повівсь, а згодом, мені спаде на думку в лахміття дурня вбратися, чи що, кляніться, що як уздрите мене, так руки склавши, чи таким кивморгом, чи мовлячи такі сумнівні речі, як от те-те нам дещо утямки, або не просять нас, а й ми плебонь, чи ком би сміли, чи тут дехто б міг, чи в інший лад ви не дасте нездогад, що знаєте про мене щось у цьому, і хай вам Бог в скрутні часи поможе. Кляніться, привид з-під землі, кляніться, клянуться, Гамлет. Вгамуйсь, бентежний дух. Ну що ж, панове, тепер з любов'ю покладусь на вас. І все те, чим такий бідак, як Гамлет, любов і дружбу виказати зможе, не забариться, Бог дасть. Дімо разом, я вас усіх прошу, ні пари з уст. Доба звихнулась наша, доле зла, судилось виправить мені діла. Ходімо разом, виходять. Сторінка 49. Дія друга. Сцена перша. Кімната в домі Полонія. Входять Полоній і Рейнальдо. Полоній. Ось гроші та листи йому, Рейнальдо. Рейнальдо. Я, пане, передам. Полоній. Перш ніж його відвідати, Рейнальдо, було б розумно знати, як він там поводиться. Рейнальдо. Я так і думав, пане. Полоній. Твій задум добрий, дуже добрий. Слухай, дізнайся спершу, хто в Парижі з данців, і як, і де, і на що вони живуть, з ким знаються, що тратять, а дізнавшись, питаннями на вітер та навздогад, що син мій їм знайомий, виїжджає помалу з манівців на битий шлях. Удай, що знаєш ти його здалека, мовляв, я знав був його батька і друзів, ну та й його. Чи втямив ти, Рейнальдо? Рейнальдо, так, пане, зрозумів. Полоній, ну та й його, але додай, не дуже. Сторінка 50. Якщо це той, так це гультяй безпутний, сякий, такий, і напиши на нього, що зайде в голову, та в міру гить, щоб не знечестити. Цього побійся, зате всі жарти, непутства, срамоти, що товаришать молодості й волі, згадати парт. Рейнальдо. Наприклад, карти, пане. Полоній, так, А бувино, блюзнірство, поєдинки, скандал, повії, можна й це. Рейнальдо, мій пане, це зганьбить його. Полоній, ні, умій полегшити тягар. Не наведи на нього поговору, що він не знав розпусті міри й краю. Не те я мав на думці. Ті гріхи спиши так мило, щоб вони сприймались так, мов би плями вільного життя, мов шал і вибухи душі палкої, мов невгамоване в крові буяння. А це звичайна річ, Рейнальдо. Але, мій пане, Полоній, навіщо це? Сторінка 51. Рейнальдо, так я, ласкавий пане, хотів би знати. Полоній, гну я ось до чого. І сподіваюсь, штука ця метка. Твій співрозмовник випитать, кого ти хотів би, як коли вбачав гріхи за юнаком, якого ти ганьбив, будь певен, скаже вслід твоїм словам, мій друже, чи добродію, чи пане, чи просто так, як у землі тій звичай та стан йому велить. Рейнальдо, звичайно, пане. Полоній, тоді він ось як він... Що пак я хотів був сказати, їй-богу, я хотів щось сказати, на чому я урвав, Рейнальдо, скаже вслід тобі, на друже мій, та ще на пане, чи просто так, Полоній, скаже вслід тобі, от-от, він скаже так, цього добродія я знаю і здибав учора, чи тоді-то, з тим, чи з тим. Сторінка 52. І справді, як ви знаєте, він там у карти грав, там вихилив надміру, а там побився за м'ячем, або ще й так, я бачив, він веселий дім заходив, себто в бордель, чи ще щось отаке, і глядь, гачок з брехнею рибку правди ловить. Отак ми, люди, з хитрощами й глуздом, то зокола, то пробуючи броду, вибоями виходим на гладке, тож рад і вказівок моїх пильнуй, про мого сина, втямив ти чи ні? Рейнальдо, так, пане, зрозумів. Полоній, прощай же з Богом. Рейнальдо, прощайте, пане. Полоній, і всі його звички на вус мотай. Рейнальдо, гаразд, мій пане. Полоній, і хай своє грає. Рейнальдо, добре, пане. Полоній, прощай. Сторінка 53. Рейнальдо виходить, входить Офелія. Полоній, ну що, Офелія, в чим клопіт? Офелія, ох, пане мій, я так перелякалась. Полоній, чого, крий Боже? Офелія, коли я шила у своїм покої, принц Гамлет геть розхристаний, без шапки, у непідв'язаних брудних панчохах, мов кайдани по кісточки обвислих, блідий, як полотно, б'ючи коліньми, а на виду така страшна розпука, мов просто з пекла вирвавсь він повісти, страшні страхіття, увійшов до мене. Полоній, з кохання стратив глузд? Офелія, не знаю, пане, але боюсь, що справді. Полоній, що ж казав він? Офелія, схопив мене за п'ясть і стиснув міцно, ступив назад на довжину руки, а другою, отак прикривши очі, втопив їх у моє лице, мов хотів писати його. Стояв він довго так. Сторінка 54. Тоді, потрясши злегка мені руку, хитнувши тричі ось як головою, зіткнув до того жалісно й глибоко, мов тут же в нього серце розпадеться і прийде смерть. Тоді, мене пустивши, пішов назад з лицем через плече, мов бачивши і без очей дорогу, та аж за двері вийшов він на осліп, і зір його весь час був на мені. Полоній, ходім, нам треба короля знайти. Це чисте і любовне божевілля, яке себе своїм шаленством губить і вабить хить на вчинки очайдушні, не згірш, ніж інша з тих страстей під небом, що мучить нас. Шкода. Чи не сказала ти цими днями прикрого йому? Офелія, ні, пане мій, але, як ви веліли, його писань не брала і не пускала його до себе. Полоній, от і з'їхав з глузду. Шкода, що я надміру був обачний і легковажив Гамлета. Боявся я, що він лиш бавиться тобі на згубу. Клену свої страхи, бігме, старим властиво в розважності переступати край, як молодим на неї не вважати. Ходім до короля, він мусить знати, хай признання на нас накличе гнів, але таїтись гірший поготів. Ходім. Сторінка 55. Полоній та Офелія виходять. Сцена 2. Кімната в замку. Фанфари. Входять король, королева, Розенкранц, Гільденстерн та почет. Король. Привіт вам, Розенкранце, Гільденстерне. З бажання вас побачити водночас і в вашій службі, маючи нужду, ми вас покликали. Ви, певно, дещо про Гамлетову зміну вже чували. І справді, він ні внутрішньо, ні зовні себе вже не нагадує. Що інше, крім батькової смерті, так могло його з самовладанням розлучити? Я не збагну. Тож вас прошу обох, що змалку поруч з ним росли, на час лишитись вашим товариством, втягти його в розваги та й дізнатись, як випаде нагода, що таке нам невідоме так його гнітить, і що, відкривши, годні ми зцілити. Королева. Панове, вас він згадує всякчас, і певна я, нема ще двох на світі, до кого він прихильніший, як ви, охоче згоду й ласку нам явити, тим, що свій час на час нам віддасте, назустріч нашим помислам пішовши. Віддячено вам буде за гостину по-королівськи. Сторінка 56. Розенкранц. В силу прав монарших, ваші величності, високу волю могли б для нас повити не в прохання, але в веління. Гільденстерн. Корячись обидва, ми вам завжди до послуги готові. Повинність, прихиливши вам до ніг, ждемо лиш наказу. Король. Сердечна дяка вам, Розенкранце і Гільденстерне, любий. Королева. Сердечна дяка вам, Гільденстерне і Розенкранце, любий. Прошу, негайно йдіть до мого сина, що так змінився. Ей, хто-небудь там, до Гамлета поніг цих проведіть. Гільденстерн. Дай, Господи, і наше товариство поможе звеселить його. Королева. Амінь. Розенкранц, Гільденстерн і дехто з почту виходять. Входить Полоній. Сторінка 57. Полоній. Посли з Норвегії, королю мій, щасливо повернулись. Король. Ти справжній батько радісних вістей? Полоній. Чому б то ні? Повірте, мій державцю, що мій обов'язок, як і душа, належить рівно Богу й королю. Або мій мозок геть позбувся нюху, який тим тонший, чим хисткіший слід. Або дійшов я врешті джерела, від чого Гамлет втратив ясність мислі. Король. Від чого ж? О, жадав би я почути, Полоній. Перш прийняли б послів. Мої ж новини хай на бенкеті будуть несолодкі. Король, вчини їм ласку, сам звели війти. Полоній виходить. Гертрудо, люба, він знайшов, виходить, коріння всій недолі з сином вашим. Королева, коріння тут, боюсь, лише одне. Смерть батькова і наш сквапливий шлюб. Король, побачимо. Сторінка 58. Вертається Полоній. З ним Вольтіманд та Корнелій. Король. Привіт вам, любі друзі. Що, Вольтіманде, шле наш брат Норвег? Вольтіманд. Зворотні побажання і поклони. Нас ледве вчувши, він звелів урвати вербунок небожа. Він був гадав, що той лаштує проти Польщі похід, але пильніш приглянувшись, упевнився, що проти вас, королю. Засмутившись, що так з його недуги, віку й стану, зухвало насміялись, шле король арешт на Фортінбраса. Той коротко скоряється, виниться перед дядьком і присягається ніколи зброї не підіймати на величність вашу. Старий Норвег з утіхи призначає йому щорік 3000 корон і вповноважує його все військо, ним навербоване, вести на Польщу. Він просить, як тут списано докладно, подає папери, щоб ви дозволили ласкаво прохід по ваших теренах його війська, на запоруках плати і безпеки, там же означених. Король, ми вельми раді і розглянемо цей лист вільніший час, щоб отписати, зваживши всю справу. Сторінка 59. Тим часом дяка вам за справний труд. Ідіть спочиньте, ввечері в нас учта. Вітаю вас. Вольтіманд і Корнелій виходять. Полоній. Кінець цій справі добрий, державцю мій і пані, міркувати, в чим сила короля, в чим довг підданця, чом день є день, ніч ніч і час є час, було б лиш гаяти ніч, день і час. Оскільки стислість розуму душа, а велемовність убрання квітчасте, я мовлю стисло. Ваш вельможний син у Божій волі, тобто з божеволів. Бо ж божевілля в тому й полягає, щоб бути не в своїй, а в Божій волі. Але хай так. Що з божеволів він, на жаль, це правда. І правда, що на жаль, і жаль, що правда. Зворот нескладний, то й складім його. Я обійдусь без правил красномовства. Відомо нам, що з божеволів він. Тепер знайдім причину цьому чину. Знайдім, вірніше, чин його причини. То пак, яким же чином він спричинився. Міскуємо так. Сторінка 60. Є в мене донька, доки вона в мене, яка мені спокори та слухнянства ось що дала. Розважте і розсудіть, читає. Ідолові неба й моїй душі, прихорошій Офелії, вислів негожий, потертий вислів, прихорошій, негоже аж надто, та слухайте ще, отже, читає. На її пишні білі груди і так далі, королева. Це Гамлет так Офелії писав. Полоній, стривайте, пані, все скажу одверто, читає. Не вір, що зорі є вогні, що сонце зійде зрання. Не вір у правду без брехні, а вір в моє кохання. О, люба Офеліє, мені не під силу вірші, нема в мене хисту розміяти свої зітхання. Але що я тебе кохаю, повір, о, прекрасна, прощай. Твій довіку, примила панно, доки його машина крутиться, Гамлет. Ось що мені слухняно показала дочка, а потім розказала все, як, де, коли він упадав за нею. Сторінка 61. Король. А як вона любов ту прийняла? Полоній. Якої думки ви про мене, пане? Скажіть. Король. Людина ти шановна і вірна. Полоній. Хотілось би мені це довести. Та щоб ви думали про мене, знавши, що бачивши палку любов ще в льоті, а треба вам сказати, я все укмітив, перш ніж дочка призналась, щоб гадали ви, мій державцю, і ви, вельможна пані, якби я правив за письмовий стіл, чи промовчав, знечулив своє серце, а чи дивив скрізь пальці на любов, щоб ви подумали, ні, я не гаявсь, і мовив руба, молодій красуні, пан Гамлет принц, він не в твоїй орбіті, цьому не будь. Я й напутив її, замкнути перед ним і двері, й серце, не брать дарунки, гнати посланців. Вона й пожала засів рад моїх, а він, відштовхнутий, стискаю повість, ударився в журбу, потому в піст, тоді в безсоння, а тоді у кволість, тоді в знетяму, далі, крок за кроком, у безум, що тепер його мордує. А нас смутить, король. І вам здається так? Сторінка 62. Королева. Можливо, дуже. Полоній. А чи хоч раз бувало, рад я знати, коли б я мовив твердо так, а вийшло по-інакшому? Король. Такого не згадаю. Полоній. Показуючи спершу на свою голову, а тоді на плечі. Оце здійміть з оцього, як не так. Коли я насліду вже, тоді йду до правди. Хочу її зарити в центрі землі. Король. А як це вивірити нам, Полоній? Він, знаєте, годин 4 часом по галереї бродить тут. Королева. І справді, Полоній. Назустріч доньку я пущу до нього, а ви та я, ми станемо за килим і попильнуємо, як він її не покохав і не збезумів з того, то хай я буду мужиком, стайничим, а не державним радцем. Сторінка 63. Король. Що ж, провірмо, королева. О, іде сердега. І сумно щось читає. Полоній. Ідіть, благаю вас, обоє віце, я з ним притьмом зітнусь. Король і королева з почтом виходять. Входить Гамлет, читаючи. Прошу вас ласки, як поживає добрий принц мій Гамлет? Гамлет. Гаразд, слава Богу. Полоній. Ви знаєте мене, мій пане? Гамлет. Дуже добре, ви рибник. Полоній. Ні, пане мій. Гамлет. Так я бажав би вам бути таким же чесним. Полоній. Чесним, пане? Гамлет. А вже ж, добродію, бути чесним на цім світі, це значить бути одним, виловленим з межі 10 тисяч. Чиста правда, пане? Гамлет. Бо коли й сонце плодить черву в дохлій собаці, цілуючи падло. Маєте ви дочку? Полоній. Маю, пане. Так хай не гуляє вона на сонці, плодючість – божий дар. Та не тоді, як ваша дочка понесе. Пильнуй, друже. Полоній. Та що це ви набік? усе тягне своєї про мою доньку. Одначе спершу він мене не пізнав, сказав, що я рибник. Дійшов він краю, дійшов краю, і я замолоду зазнав був багато лиха через ту любов. Дуже схоже на це, мовлю я до нього знову. Що, пане мій, ви читаєте, Гамлет? Слова, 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 Полоній. А про що йдеться там, пане мій, Гамлет, між ким, Полоній? Я питаю, про що йдеться в вашій книзі, пане? Сторінка 65. Гамлет. Це наклепи, добродію. Пройди світ сатири каже, що в старих людей сиві бороди, зморщені обличчя, а з їхніх очей тече густа смола, як слив'яний клей, і що їм так рясно бракує кебети в голові, як і сили в стегнах. Хоч я твердо і міцно з цим згоден, проте, добродію, я вважаю за негоже так-таки про це й писати, адже ви самі, добродію, були б мого віку, якби здужали позадкувати раком. Полоній набік. Хоч це і божевілля, але в ньому є послідовність. Чи не піти б вам відси, пане, тут дме? Гамлет. В могилу? Полоній. Справді, там не звідки не дме, набік. Так змістовно він подеколи відказує, божевіллю часом так щастить влучити, що розуму й здоров'ю годі так щасливо розрішитись. Треба лишити його й надумати, як би тут же зіткнути його з дочкою. Вельмишановний принце, уклінно прошу дозволу мені вас покинути. Гамлет, нічого іншого ви не могли б попросити в мене, з чим я радше прозлучився, крім мого життя, Полоній. Прощайте, пане мій. Сторінка 66. Гамлет. Ото мені ці старі нудотні дурні. Входять Розенкранц і Гільденстерн. Полоній. Вам пана Гамлета? Він ось де. Розенкранц. Спасибі, пане. Полоній виходить. Гільденстерн. Вельможний пане мій. Розенкранц. Шановний пане мій. Гамлет. Мої найліпші друзі. Якся маєш, Гільденстерне? А ти як, Розенкранце? Як добрі хлопці живете? Розенкранц. Як непримітні пасинки землі. Гільденстерн. Щасливі тим, що не в надмірнім щасті, ми не на шишці ковпака фортуни, Гамлет, але й не на підошвах її чобіт, Розенкранц. Ні там, мій пане. Сторінка 67. Гамлет. Так ви живете біля її поперека, чи в самому осередді її розкошів? Гільденстерн. Їй-богу, нам нема чого соромитись. Гамлет. Живучи в соромотах фортуни? Ой, велика правда. Це відома потіпаха. Що нового? Розенкранц. Нічого, крім хіба того, що світ став чесний. Гамлет. Виходить, скоро страшний суд. Але ваша новина неправдива. Дозвольте спитати докладніше. Чим ви, мої добрі друзі, завинили в фортуни, що вона вас послала сюди в тюрму? Гільденстерн. В тюрму, пане? Гамлет. Данія – тюрма. Розенкранц. Тоді весь світ – тюрма. Гамлет. Та й добряча. У ній стільки буцигарень, камер, підземель. Данія – одна з найгірших. Розенкранц. Ми не такої думки, пане. Сторінка 68. Гамлет. Ну, так вам вона не тюрма, бо нічого ні доброго, ні злого нема, а мислення утворює те чи те, Розенкранц. То значить, Ваша чистолюбність зробила її тюрмою. Вона затісна для вашого духу, Гамлет. О Боже! Замкнутий у горіхову лушпину, я міг би вважати себе за пана безкрайого простору, аби мені не снилося лихих снів, Гільденстерн. А ті сни і є ваша чистолюбність, адже сама суть чистолюбства – просто тінь сну. Гамлет, сам сон, тільки тінь, Розенкранц. Правда, а по-моєму, чистолюбність така легка й плинна сама по собі, що це всього тільки тінь тіні. Гамлет, виходить по нашу. Чи не піти нам до двору, бо слово честі, я не годен розумувати. Розенкранц, Гільденстерн, ми вам до послуги, Гамлет. Без таких речей я не бажаю вас рівняти до решти моїх слуг, адже, признатись вам по честі, вони жахливо мене доглядають, але не в службу, а в дружбу. На що ви в Ельсінорі? Сторінка 69. Розенкранц. Щоб вас відвідати, мій пане, та й усе, Гамлет. Злидар, як я, бідний і на подяку. Але дякую вам. Дарма, що моя дяка, любі друзі, і шеляга не варта. По вас не посилали? Вам самим забаглось мене побачити? З своєї охоти? Будьте чесні зі мною, ну, бо кажіть, Гільденстерн. Що ж нам казати, пане, Гамлет, що хочете, аби до діла. По вас послали, у ваших очах видно дещо на кшталт признання, і ваша скромність не досить спритна, щоб його забарвити. Я знаю, що ласкаві королі королева вас викликали, Розенкранц. З якою метою, пане, Гамлет? Це вже ви маєте мені з'ясувати. Але заклинаю вас правами нашого товариства, єдністю нашої молодості, довгом нашої невмирущої любові і всім ще дорожчим, чим зворушив би вас ліпший красномовець, будьте прямі й щирі зі мною. Чи посилали по вас, чи ні? Сторінка 70. Розенкранц набіг до Гільденстерна. Що казати? Гамлет набіг. Еге, ви вже в мене на оці. Як ви мене любите, не крийтесь. Гільденстерн. Нас, пане, викликано. Гамлет. Я скажу вам, нащо. Мій догад запобігне вашому признанню, і ваше слово, тайне перед королем і королевою, не злиняє ні на пір'їну. Останнім часом, сам не знаю з чого, я втратив усю свою жвавість, занедбав усі звичні вправи. І справді, так важко стало моїй натурі, що ця добряча споруда, земля, здається мені безлюдною скелею серед моря. А цей причудовий повітряний намет, це гляньте, як сміло нависле склепіння небесне, ця велична покрівля, уцяцькована золотими вогнями. Так от, це все видається мені не чим іншим, як бридким тлумищем утруйних випарів. Що за майстерна штука, чоловік? Який шляхетний розумом, який безмежний хистом, формами і рухом своїм, як вражає, дивує, дією подібний на янгола, тямою на божество, краса Всесвіту, вершок усього створіння. Одначе, що мені ця квінтесенція праху? Чоловік не тішить мене, ані жінка, дарма що своїм усміхом ви ніби кажете про інше. Сторінка 71. Розенкранц. Пане мій, нічого такого в мене й на думці не було. Гамлет. Так чого ж ви тоді сміялись, як я сказав, що чоловік не тішить мене? Розенкранц. Мені спало на думку, пане, що коли вас людина не тішить, то яка пісна густина буде у вас акторам? Ми їх нагнали по дорозі, вони їдуть сюди, щоб стати вам до послуги. Гамлет. Той, що грає короля, буде бажаним гостем. Його величність дістане від мене данину. Мандрівний лицар поорудує щитом та списом, полюбовник дарма не зітхатиме, гуморист сумирно докінчить свою роль, штукар попосмішить тих, у кого дере в легенях, а героїні вільно буде вилити душу в слова, хоч і кульгатиме білий вірш. Що це за актори? Розенкранц. Ті самісінькі, що, звичайно, так тішили вас, міські трагіки. Гамлет. З якого ж лиха вони мандрують? Осілість давала їм більше і слави, і зиску. Розенкранц. Я гадаю, останні новацтва наробили їм шкоди. Сторінка 72. Гамлет. Чи в тій же вони шані тепер, як коли я був у місті? До них так само вчащають? Розенкранц. Ні. Тепер признатись не те. Гамлет. З чого б це? Ржавіють вони? Розенкранц. Та ні. Трудяться запопадливо та як звикли, але завелось кубло дітвори, неуперених соколів. Отакі тепер у моді. І так вони лають простолюдний театр, так вони його називають, що людина шпагою боїться гусячого пера і рідко наважується туди ходити. Гамлет. Що? Вони діти? А хто їх держить? Як їм платять? Чи вони держатимуться свого ремесла лиш доти, доки в них голосу? А згодом, ставши простими акторами, а на це схоже, як не буде в них кошту на краще, чи не скажуть вони, що самі актори скривдили їх, змусивши їх вселюдно ганьбити свій власний спадок? Розенкранц. І Богу, з обох сторін було чимало галасу, а публіка не вважає за гріх під'юджувати їх наспір. Якийсь час і грошей за п'єсу не платили, якщо поет і актор не доходили до навкулачок. Сторінка 73. Гамлет. Невже? Гільденстерн. Ой, багато голів було розбито. Гамлет. І хлоп'ята взяли гору? Розенкранц. А вже ж, пане, взяли. Навіть Геркулеса з його ношею. Гамлет. Не така це й дивина. От мій дядько став королем Данії, і ті, що показували йому язика, доки жив батько мій, тепер дають по 20, 40, 50, а то й 100 дукатів за його портрет у мініатюрі. Хай йому біс. Тут щось надприродне, якби філософія та могла дошукатись. Сурми закону. Гільденстерн. Це актори. Гамлет. Панове, вітаю вас з прибуттям в Ельсінор. Ваші руки. Гостей годиться приймати з належною гречністю, церемонією. Дозвольте й мені частити вас у такий манір, щоб моя поведінка з акторами, яких, запевняю вас, я мушу прийняти зовні вельми приязно, не показалась вам гостиннішою, ніж з вами. Сторінка 74. Вітаю вас, одначе мій дядько-батько і моя тітка-мати ошукалися. Гільденстерн. Чим, ясний пане? Гамлет. Я божевільний тільки під Норд-Норд-Вест, а коли вітер з полудня, яструба від чаплі я відрізняю. Входить Полоній. Полоній. Здорові були, панове? Гамлет. Чуєте, Гільденстерне? І ви теж, Розенкранце, на кожне вухо послухачу. Ця велика дитина, яку ви бачите, ще з пелюшок не вийшла, Розенкранц. А може, знову війшла в них? Бо, кажуть, не так хутко мале старіє, як старе маліє, Гамлет. Пророчу вам, що він прийшов сповістити мене про акторів. Вважайте, ваша правда, добродію, в понеділок уранці так воно й було. А тож, Полоній, пане мій, я маю для вас новину. Гамлет, пане мій, я маю для вас новину. Ще коли Росцій був актором у Римі. Сторінка 75, Полоній. Актори прибули сюди, пане Гамлет, те. Полоній. Слово честі, що Гамлет і кожний актор на ослі, Полоній. Найкращі у світі актори, чи до трагедії, чи до комедії, історичних драм, пасторальних ідилій, вистав ідиліко-комічних, історико-ідилічних, траїко-історичних, траїко-коміко-історико-ідилічних, сцен неподільної дії чи необмежених поем. Ні Сенека в них не дуже важкий, ні Плавт не надто легкий. І в додержанні написаного, і в вільному слові вони єдині. Гамлет. О, Єфаю, суддіє ізраїльський, що за скарб був мав. Полоній. Що ж за скарб мав він, пане мій? Гамлет. А от, одну дочку, одну красу. Він милував, доглядав. Полоній набік. Все про мою дочку. Сторінка 76, Гамлет. Хіба не правда моя, старий Єфаю? Полоній. Ну, як це ви мене зовете Єфаєм, пане? То в мене є дочка, і я її милую й доглядаю, Гамлет. Ні, не так. Полоній. А як же, пане? Гамлет. А так, судилась доля, все в Божій волі. А далі самі знаєте. І вийшло так само, як і ждав усяк. Перший вірш цієї побожної пісеньки сказав би вам більше. Та урвім, бо бачте, йде моя розривка. Входять 4 чи 5 акторів. Вітаю вас, майстри, вітаю всіх. Я рад вас бачити живими, здоровими. Привіт вам, друзі. Егей, старий друзяко, ти геть змінився, відколи я тебе бачив. З якого це городу привіз ти цю бороду? Ба, моя пані, моя молода краля, мати Божа. Вашій честі, відколи ми бачились востаннє, стало ближче до неба на цілий каблук. Моліть Бога, щоб ваш голос не втратив золотого дзвону, як щербатий золотий. Вітаю вас, майстри, ми враз, мов ті французькі сокольничі, кинемось на перше, що вздримо, буде в нас вистава на славу. Ну, Сторінка 77. Перший актор. Якого вам, ласкавий пане? Гамлет. Раз я чув, був от тебе монолог, що ніколи не йшов на кону. А як йшов, то хіба один раз, бо п'єса, пригадую, не вподобалась натовпу. То був кав'ярний для загалу, але, як на мене, та ще декого, чия думка в таких справах гучніша за мою, то була чудова п'єса, до ладу скомпонована, написана і просто, і майстерна. Пригадую, казали, що віршам бракує перцю на присмаку з міста, ніби ні за що не закинеш автору високого стилю, але вважали, що це чесна метода, сама по собі здорова й мила, і завдяки цьому краси в п'єсі набагато більше, ніж прикраси. Особливо мені полюбився один монолог – оповідання Енея Дідоні, а надто те місце, де він розказує про Пріамову згубу. Як не вивітрилося з твоєї пам'яті, почни з цього вірша. Стривай, стривай, запеклий пір, мов той гірканський звір. Не так, а починається з піра. Запеклий пір, той, в кого зброя чорна, як мисль його, подібна на ту ніч, коли заліг він о коні погуби, лячну й похмуру стать свою обарвив, і ще страшніше, з ніг до голови. Тепер він в багриці, у ризі з крові, батьків і матерів, синів і дочок, засмажених чадним пожаром вулиць, що лиховісним клятим сяйвом світять на вбивства їх житців, вогні й шалу, облиплий варом кров'яним, з очима, мов болячки, пекельний пір шукає Пріама древнього. От кажи далі. Сторінка 78. Полоній. Їй-богу, пане, добре проказано, з належним виголосом і чуттям міри. Перший актор. І от знаходить. Цар марно боре греків. Ветхий меч, руці противний, непідвладний волі. Там ляже, де впаде. В нерівну прю мчить на Пріама пір, заносить руку. Від свисту й вітру лютого меча немічний дід паде. Без духа Троя. Мовчувши вимах той, вогненне чоло до стіп схиляє й гуркотом страшним слух піру полонить. Глянь, пірів меч, навислий на велебного Пріама, молочну голову застиг в повітрі. Як кат мальований, так пір стояв і, мов утративши дочину волю, не рухався. Але як перед бурею ми бачив, завмерле небо, хмари непорушні, безвітря сторожке і земний окіл, немий, мов смерть, і враз розчахне землю страшенний грім, так, повагавшись піра, повстала мста, до діла кличе знов. Не падали і молоти циклопів, для Марса вічний панцир куючи, лютіший, ніж кривавий пирів меч, впав на Пріама. Сторінка 79. Пріч, згинь, фортуно блуднице, боги, всім вашим сонмом, збавте ви її власть. Строщіть їй в колесі обіддя й спиці, а матучину ввергніть з гір небесних у тартар до чортів. Полоній. Це задовге, Гамлет. Це потребує цирульника, як і ваша борода. Будь ласка, кажи далі. Йому б губки втяти чи сороміцького почуття, а то засне. Кажи далі про Гекубу. Перший актор. А хто? Хто зрів знечещену царицю? Гамлет. Знечещену царицю? Полоній. Це добре. Знечещена цариця. Добрий вислів. Перший актор. Біжіть, босоніж, лє вогонь на осліп, болючі сльози, замість діадеми ганчірка на чолі, а намість шат округ усухлих, многоплідних чресел, ряднина напнута в жаху розпуки. Сторінка 80. Хто б бачив якби ж боги в той час на ню дивились, коли їй научу, скажений пір, злим тішив з ділом, сікше труп царя. То зойк страшний, що вирвавсь у Гекуби, як смертне їх зворушую хоч трохи, залив би слізьми жар очей небесних і збурив би богів. Полоній, гляньте, як він змінився на виду, а в очах сльози, будь ласка, годі. Гамлет, гаразд, потім дочитаєш мені решту. Ласкавий пане, чи не доглянете ви, щоб акторів добре примістили? Та чуєте, що прийняли їх як годиться, бо ж вони хроніки й літописи часу. Ліпше вам по смерті придбати лиху епітафію, ніж ганебний поголос від них за життя. Полоній, я, пане, вшаную їх по заслузі. Гамлет, хай йому, дідько чоловіче, далеко краще, як кожного шанувати по заслузі, хто ж мене різок. Вшануйте їх по вашій власній честі й гідності. Чим меншого вони варті, тим більше шани вашій гостинності. Проведіть їх. Полоній, ходіть, добродії. Сторінка 81. Гамлет. Прямуйте за ним, друзі. Завтра в нас вистава. Полоній і всі актори, крім першого, виходять. Чуєш, старий друже, чи можете ви зіграти убивство Гонзаго? Перший актор. Можна, мій пане. Гамлет. Це буде нам завтра на вечір. Чи могли б ви, як буде потреба, вивчити кільканадцять віршів, які я напишу і приточу туди чи ні? Перший актор. Можна, мій пане? Гамлет. От і гаразд. Рушай за тим паном та гляди, щоб з нього не кпили. Перший актор виходить. Друзі мої добрі, я покину вас до вечора. Вітаю вас з прибуттям в Ельсінор. Розенкранц. Ласкавий пане мій. Гамлет. А вже ж, ну, з Богом. Розенкранц і Гільденстерн виходять. От я й на самоті. Що за нікчема я, мерзенний раб? Чи не мені на ругу цей актор? Сторінка 82. В химері чистій, в мареві чуття, так підкорив свій дух своїй уяві, що мрією пойнятий, зблід лицем, в очу сльоза трясе істоту гнів. Зламався голос, все іство убралось в одежу вигадки. А що за привід? Ніщо. Гекуба? Що він Гекубі? Що йому Гекуба? Щоб побавитися так, щоб він вчинив, май він таку, як я, причину страсті. Рікою сліз він затопив би кін, потряс би слух загалу грізним словом, поверг би винних в безум, чистих в жах, згнітив би нетямучих, скам'янив би всі вуші й очі, всі мозги й серця. А я, ледащо, того дум, безверхий бевсь, сновида, власній істині чужий, марнію і мовчу, мовчу й за батька, у кого владу та життя так підло украдено. Хіба я боягуз? Хто назове падлюкою мене? Розколить череп мій, за ніс потягне, обсмиче бороду й між віче кине, обізве віче підлим брехуном. Хто схоче, га? Бігме, я стерпів би, бо ж голуб'ячі у мене печінки, нема в них жовчі, щоб кривду пригірчить, а то б давно я б стервом гадячим кормив шулік всього околу, Гад блудливий, кривавий, злий, підступний, безчесний, зласний гад. О, помство! Ет йолоп я, такий хоробрий з біса, я батька вбитого, коханий син, якого небо й пекло кличуть мстити, що словом серце влегшую, мов шльондра, і на всі заставки клину, мов баба, перекупка. Сторінка 83. Тьфу-тьфу, гидота, мозку мій, повстань. Чував я, що запеклі лиходії, в театр попавши, так мистецтвом гри вражалися, що тут же признавались вселюдно в злочинах, убивство мовить без язика придивним язиком. Хай ці актори перед дядьком грають подібне щось на батька смерть, а я з нього не зведу очей, я вп'юсь аж до живого, ледве він здригне, я знатиму мій довг, а привид може диявол сам, бо ж має силу біс прибрати милий образ. Може він мене ослаблого, в борні з журбою, а над такими душами він дужчий, обманює для згуби. Ні, потрібне повніше Дія 3. Сцена 1. Кімната в замку. Входять король, королева, Полоній, Офелія, Розенкранц і Гільденстерн. Король. І не могли з розмови ви з окола дізнатись, що попутало його. Сторінка 84. Збентеживши йому так грубо спокій свавільним небезпечним маячінням, Розенкранц, він визнає, що сам не свій зробився, а з чого ні за що сказати не хоче. Гільденстерн, промацати себе він не дає і випорсає спритністю безумця, як тільки ми підведемо його до признання. Королева, а як він вас прийняв? Розенкранц, як величемність? Гільденстерн, та дуже силовано в поведінці. Розенкранц, скупий питати, а відповідати готовий радо. Королева, чи не закликали його ви до розваг? Розенкранц, випадком, пані, ми на шляху до замку перегнали якихось акторів. Мовили про них йому, і він аж наче звеселився, почувши це. Вони вже при дворі, і я гадаю, вже на цей їм вечір загадано виставу. Сторінка 85. Полоній. Чиста правда. І через мене шле він заклик вашим величностям почути й поглядіти. Король. І щирим серцем, вельми рад я чути, що він схилився до цього. Понукуйте його, панове, і далі, ви до розваг. Розенкранц, ми слухаємось, пане. Розенкранц і Гільденстерн виходять. Король. Гертрудо, люба, облишіть нас теж. Ми потай Гамлета позвать веліли, щоб він, мов ненароком, тут спіткав Офелію. А я й Полоній, пластуни законні, побачимо небачені їх зустріч. І непохибно зможемо дізнатись, вважаючи на поведінку принца, чи це нудьга любовна, чи не тим він мучиться. Королева, я вам корюсь, Офелія, бажала б я, щоб саме в вашій вроді ховав щасливий привід всіх шаленств мого Гамлета. Чесноти ваші, я сподіваюсь, виправлять його на радість вам обом. Сторінка 86. Офелія. Якби ж то, пані, королева виходить, Полоній. Гуляйте тут, Офелія, ваша милість, зі мною звольте бути до Офелії. Вдайте, ніби читаєте ви з книжки на розраду своїй самоті. Всі ми варті Гани, бо щаста ми подобою лицем, святим та Божим підсолодимо самого чорта. Король набік. Ох, правдиво надто, який влучний ляпас мому сумлінню. О, на такі гидкі вповії щоки, намащені циноброю й білилом, як вчинок мій, фарбований словами, який важкий тягар. Полоній, вже чую, йде. Умкнімся, пане мій. Король і Полоній виходять. Входить Гамлет. Гамлет. Чи бути, чи не бути? Ось в чим річ. Що почесніш для духу? Чи терпіти скалки та стріли навісної долі? А чи, повставши проти моря лих, збороти їх? Сторінка 87. Умерти лиш заснути. І все. І знати, що вриваєш сном біль серця й тисячі природних мук, що спадкувала плоть. Такий кінець вершок жадань. Умерти лиш заснути і спати. Може й снити? Ось чим клопіт, бо в смертнім сні які ж присняться сни, як ми позбудемось земних суєт. Це й пантеличить нас, з узла такого походить віку довгого напасть. Бо хто б терпів бичі наруги часу, вельможця кривди, гордія зневаги, властей сваволю, тяганину суду, любові погордованої болі, з чесноти скромної, безчесний